Бути без обмежень. У Черкасах відбувся благодійний концерт для людей з інвалідністю та тих, хто стоїть на передовій здоров'я й охорони життя українців. Більше у наступному сюжеті. Уперше після пандемії організували масштабний соціальний проєкт «Життя без обмежень» для різних соціальних категорій. Тут учасники бойових дій, волонтери, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, медики, рятувальники, освітяни, поліцейські, паралімпійці, учасники ігор нескорених та донори. Людина взагалі народжується вільною, без обмежень, але життя вносить свої корективи. І от такі певні обмеження в нашу країну, в наше життя внесла насамперед це війна, потім пандемія, низький соціально-економічний рівень. І ми всі з вами стикаємося з таким поняттям, як психоемоційне вигорання або посттравматичний синдром. Особливо ветерани, волонтери, вони знають, що це таке. Це коли, знаєте, коли руки опускаються, коли така порожнеча в душі, коли ти не знаєш, де черпати сили і натхнення. І оці сили натхнення дають побратими, з якими ми спілкуємося, спілкування і мистецтво, і музика. Ваша музика надихає, це дійсно так. Просто небо для містян виступав відомий український гурт «Без обмежень». Окрім того, працювали локації «Спорт без обмежень» та «Мистецтво без обмежень». Подякувати всім, хто попри життєві труднощі, понаднормову роботу та щоденний ризик, живе наповну. І з такою метою приїхав гурт до Черкас. Не завжди вся місяць старатися грошей або в якісь корисні, корисливі штуки. Є багато людей, яким ми вдячні, в першу чергу, безперечно, військовим, волонтерам, військовим медикам, рятівникам. Ми вдячні їм тим, що ми живемо в мирній країні, над нашими головами є мирне небо, ми маємо можливість виховувати дітей, ходити на роботу, ходити на концерти, грати ці концерти і так далі. І цим ми завдячуємо в першу чергу не урядам, не президентам, мені здається, а саме мужності, відданості українських збройних сил, всіх людей, які пов'язані з обороною держави. Тому і ми маємо їм віддячувати. Ми намагаємося їздити до військових, приймати участь в соціальних проєктах, тому що важливими є не тільки військові, хоча вони в першу чергу, а й багато інших людей, лікарі, до прикладу, вчителі і так далі, і так далі. Це люди, які безпосередньо зі зброєю в руках не захищають державу, але вони роблять все можливе для того, щоб в державі все було добре. Нінель Власенко, служба новин телеканалу «Ільдана».